Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «Його Поділля» продовжує розповідати про події вівторка, 10 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 94 питання порядку денного розглянуть депутати на черговій сесії Хмельницької міської ради завтра, 11 грудня. Про це говорить заступник Хмельницького міського голови, що курує питаннями економіки, Андрій Бондаренко. За його словами, одне з основних питань, яке розглядатимуть на сесії – міський бюджет на 2020 рік. Андрій Бондаренко додає, бюджет розвитку міста на наступний рік на 100 мільйонів гривень менший, ніж у 2019-му. Що стосується бюджету розвитку, то він дійсно приблизно на 100 мільйонів гривень менше, ніж у цьому році. Чим це пов'язано? Тим, що, по-перше, внаслідок так званого процесу децентралізації міста отримають додаткові повноваження, відповідно додаткові видатки, але не отримають додаткових доходів. Тобто фактично держава робить так, що місцеві бюджети, вони є незбалансовані. І ці рішення по підвищенню тарифів на природний газ, рішення щодо додаткових виплат працівникам освіти, вони лягли на міський бюджет. Заступник Хмельницького міського голови додає, через те, що немає належного фінансування бюджетних закладів, тобто нема 13-ї зарплати та додаткових премій, зменшиться надходження податку на доходи фізичних осіб. Понижується курс долара, експортери не отримують відповідної валютної виручки. Тому багато крупних підприємств, які є основними платниками податків по місту Хмельницькому, вони не в змозі виплатити 13-ту зарплату і не в змозі виплатити ті премії своїм працівникам, які завжди виплачувалися в листопаді і в грудні. Оце все є наслідок того всього, це зменшення виручки, обсяги реалізації продукції, зменшення виплати заробітної плати і, відповідно, недоотриманий податок з доходу фізичних осіб, який йде в міський бюджет. Висновок експертів Харківського науково-дослідного інституту судових експертиз, де оглядали пса Барсика, отримали слідчі Хмельниччини. Про це каже керівник Старокостянтинівської місцевої прокуратури Василь Сліпець. За його словами, 11 грудня після детального ознайомлення з документом він готовий його оприлюднити. Нагадаємо, 17 листопада до поліції Красилівського району звернувся чоловік з повідомленням про те, що поблизу села Кузьмин він зупинив водія автівки, який тягнув прив'язану до машини собаку. Поліція факт знущання над собакою зафіксувала, каже начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, за даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Хмельницькі зоозахисники з громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» заявили себе потерпілою стороною, щоби надалі представляти інтереси потерпілого пса, каже голова організації Олена Голубнича. Додає, над собакою, яка зараз знаходиться під їх опікою, познущався директор Державного архіву Хмельницької області Володимир Байдич. Від сьогодні до 13 грудня в мікрорайоні Гречани обласного центру буде призупинено рух тролейбусів з 7 до 17 години. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, це пов'язано із проведенням робіт з омолодження дерев на вулиці Курчатова та з неструмленням контактної мережі на час робіт. Віктор Паламарчук додає, починаючи з 17-ї години, рух тролейбусів відновлять. Автобусні маршрути в мікрорайоні Гречани курсуватимуть без змін. Автомобілісти хмельницьких клубів готують подарунки для вихованців Вовковенецької гімназії-інтернату. Голова громадської організації «Клуб власників москвичів» Олексій Сурвілов розповідає, усі охочі можуть долучитися до акції, принести дитячі речі, іграшки, фрукти й солодощі та 19 грудня на День Святого Миколая вирушити в Вовковинці Дережнянського району, щоб передати подарунки дітям. Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд ефір каналу «Його Поділля» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрічаємося о 8:30.